Лані, муфлони, олені, павичі, фазани – всі ці екзотичні тварини та птахи живуть у зоокутку в парку Топільчі. Є й звичайні кози, вівці, коні, качки, лебеді та гуси. Кожна із цих тварин має ім'я. Це у нас є ослик Іа, ослича Нюся і Маня, поні і Муньо. Це у нас дві самички і два самці. Деякі звірі тут уже старожили. Серед них баран Трофим. На правах господаря, розповідають у зоокутку, поводиться дуже агресивно. Серед нових тварин, які нещодавно з'явились у зоокутку – козуля Бембі. Її привезли до зоокутка 2 місяці тому. Маму косулю вбили браконьєри в одному з лісів Тернопільського району. Бембі до людей звикло, а для комфорту та поживи працівники зоокутка догоджають малечій козячим молоком. Інші тварини їдять зерно, пшеницю, ячмінь, кукурудзу, овес, буряки та моркву. Сіно заготовляли своє з парку. Досі косять зелену траву. Підготували і територію, і приміщення, які утеплили для тварин. Поні і осликів уже перевели до будівлі. Зимове приміщення ми перевели ослів і поні. Це на даний період, щоб вони озвичаїлись до зими, привикли до приміщення, тому що вони були в природі. І зараз вони тут стоять, поки привикають. Ці дві красуні, принцеса і Діана, допомагають у господарці. Возять сіно для заготівлі на зиму. А взимку ось на цій бричці катають малечу біля новорічної ялинки. Це у нас коні робочі, вони працюють в парку і одночасно в радість дітям ще катають дітей біля ялинки на Новий рік. Підготовка до зими у зоокутку парку Топільче розпочалась вже з вересня. Є вівса багато, ячменю, маємо живину різну, є сіна заготовили на цілу зиму. Поки що маємо буряка досить, поки що маємо ще зелений корм, зелену масу і суміщаємо їх такі комбіновані корми. Часто підгодовують тварин і тернополяни. Студентка Тетяна приходить традиційно з хлібом і має уже своїх улюбленців. Приходимо достатньо часто, коли є вільний час. Спеціально купуємо хліб або булочки, підгодовуємо тварин. Зазвичай годуємо осликів, але сьогодні їх немає, тому більше дістанеться баранчикам. Уже наступного року у зоокутку планують придбати кроликів. Тернопільська птахофабрика нещодавно подарувала кілька кліток. Загалом звіринець зустрічає зиму з оптимізмом. Звісно, працівники зоокутка побоюються сильних заметілей, як тогоріч. Але навіть такі примхи погоди не створять значного дискомфорту для чотирилапих, пернатих та інших мешканців звіринцю.